Тобто, що прямо сутину він обробляє. Проблема очисних споруд і запах на них є в кожному місці. В нашому місті чому вона так гостра? Тому що очисні споруди ще в радянський час, в 1973 році, були збудовані дуже близько до міста. Ми виключаємо з процесу роботи очисних споруд мулові карти. Це дасть нам можливість, ну, скажімо, вирішити питання цих неприємних запахів. Нам залишилось вивезти зараз цей мул, який є, він має доусушитися і проблема буде вирішена. І тут відбувається протягом короткого терміну, додається флокулянт, відразу віджимається вода, йде стічно, йде далі в КНС зворотних вод, яка перекачує вже очищену воду в голову очисних споруд, яка далі додатково по транзиту йде по очистці, а весь мул він вже прямо сипеться на машину. Ми взяли в лізинг, скажімо так, такий модульний, дегідратор, який робить так, що ми не будемо більше використовувати мулові карти. Це чудовий кейс реалізації, тому що питання екології для України – це доволі актуальне питання. Ну і крім того, ми розуміємо, що це і питання у тому числі енергоефективності, тому що тут є також певна і фінансова економія, і, тобто зменшення впливу або тиску на гаманці наших споживачів. Таке забруднення по деяких елементах вже приходить на очисні напрямки. Питання екології – це найбільш важливіше, навіть питання енергоефективності і питання, там, умовно, витрат. Озон ми поставили додаткову опцію, тому що для нас важливо все-таки мінімізовувати всі викиди, які тільки можливо.